Туристичний попит в умовах карантину дещо змінився. Про це розповів член правління Асоціації індустрії гостинності України Андрій Течина під час другого туристичного форуму у Полтаві. Перш за все, зараз люди турбуються про безпеку. Їх сьогодні приваблює екологічність та онлайн-туризм. Сорочинський ярмарок, полтавські галушки, решетилівські вишиванки – це вже туристичні бренди, які давно склалися і які вже давно працюють на полтавський туризм. Але насправді, я в цьому переконаний, у Полтави є і у Полтавщини є ще багато туристичних родзинок, які ще не розкручені, які ще, можливо, навіть не знайдені. На форум завітав відомий шеф-кухар, посол української кухні в інших країнах від Міністерства закордонних справ Юрій Ковриженко. На його думку, Полтавщині найкраще акцентувати увагу на класиці. Турист їде до нашої області за галушками та атмосферою українського села. Кухня в будь-якому випадку – це культура народу. І тому я вважаю, що якщо це Полтавщина, то треба брати галушками, але вони мають бути якісні, вони мають бути цікаві, вони мають бути в гарному антуражі, тому що яка головна проблема там тих самих садиб гостинних? Що приїжджає іноземець, він очікує, як в себе в Італії. Тут він приїжджає і стоїть така батьківська хата, там десь йому корову показали, не завжди дуже чисто. Захід організовано Центром інформаційної підтримки бізнесу міста Дніпро, заснованим при Дніпропетровській торгово-промисловій палаті за підтримки Європейського банку реконструкції та розвитку у рамках ініціативи EU for Business Європейського Союзу. Особливо в умовах карантину, коли люди не мають змоги поїхати десь, внутрішній туризм наш, український національний, має всі шанси вийти на рівень прогресивної такої передової галузі нашої економіки. І ми, так як ми вважаємо, що це буде правильно, це на часі, і ми зробили такий форум, щоб мали змогу малі та середні підприємства тут почути якісь актуальні питання. Регіональні інформаційні партнери форуму – Полтавська обласна державна адміністрація та Полтавська торгово-промислова палата. Карантин є сприятливою умовою в будь-якому разі для розвитку внутрішнього туризму. Основною запорукою розвитку є все ж таки плідна співпраця і комунікація поміж громадськістю, бізнесом та представниками державної влади. Після форуму, який проводили ми совместно з Дніпропетровською торговою палатою, пройшов практично рік. Я могу сказать, что сегодня Полтавская торгово-промышленная палата, она взяла в приоритет себе развитие внутреннего туризма, ну не только на Полтавщине, но и в Украине в том числе. Форум розрахований на представників мікро, малого та середнього підприємництва, репрезентантів готельно-туристичного та ресторанного бізнесу Полтавського регіону. У сфері зеленого туризму ми працюємо вже більше 10 років. Розпочинали все це з одного будиночка, але потім попит став зростати, тому почали будувати і відновлювати нові будиночки. Зараз ми маємо 3 будиночки, плануємо ще також будувати, відновлювати. До нас приїжджають туристи з різних країн, навіть і областей, також України. Після панельних дискусій провели майстер-клас, як працювати з негативними відгуками та збирати позитивні. Аліна Боровик, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».